таки. Ви готові до пухнастого позитиву? Впевнена, що так, тож вмощуйтесь зручніше. Сьогодні у випуску ви побачите справжнього котячого спайдермена, туалетні розваги та танцювальні майстер-класи. На дворі вже холодно, тому я перебрався до свого надокучливого сусіда, який постійно мене знімає. Зараз знайду місцину і буду тішити своєю новенькою іграшкою. Що там відбувається? Так, смачно пахне. Зараз. Я що, даремно щоранку у планку стаю? Так, такий собі у них обід. Сосисок я й дома наївся. Нарешті тут нікого немає. І ми доскочу награємося. Як класно! Можна і погайдатися, і посковзатися. Ура! Дивіться, який у нас тут красунчик. У нього сьогодні справжній пральний день. Пускає машинку, йде купці-ляпці. А тепер можна спокійно лягати спати. Досить мене злити. Бо як вчеплюся кігтями, будеш плакати. Ну чого ви регочете? Я теж хочу вакцинуватись. Хто сказав, що справжньої дружби не буває? Ходи до мене, я тебе погладю. Друже, бо я щось трішки заблукав. Так, Сніжок, я на роботу, до собак не приставати. Зараз я виберу з цієї клітки. Ой, допоможи! Тягни мене, тягни! Дивіться, який кумедний! Електрик на мінімалках. Собаки, як ті діти, їм тільки іграшки подавай.
Тепер усі господарі будуть знати, що буде з туалетним папіром, якщо ви зачините домашнього улюбленця у туалетній кімнаті. Яка чудова грація! Ви тільки гляньте! Браво! Браво! Це справжній кіт-павук. Стіни наче підлога. Ну, справжній каскадер. Усі ми так виглядаємо, коли на прийомі у лікаря, погодьтесь. Цей смаколик буде мій. Зараз я його дістану. Дивіться, ще спить. Вставай, давай. Що ти закриваєшся? Вставай. Пудель вирішив, що доріжка то для слабаків. Скільки можна вже мене мити? Коли це закінчиться? Навіщо так багато мила? Ви просто погляньте на цих красенів. Які вони мімішні. Оце так іграшка. Мені здається, він вперше тут мишей побачив. Самые сложные команды, которые знает Тася. Хвост. Крокодил. Стыдно. Охраняй. Тик-ток. Облизнись. Выключи свет. И лапка. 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 Дівчатка, утепляємося. На дворі вже майже зима. Без шапки на двір не виходимо. Чезі, а это что такое-то опять? Чезь, я же вижу, что у тебя что-то во рту. Давай доставай. Давай. Давай, отдавай. Да не надо мне лапку, отдавай, ты что украл. О, капец, опять носки спер, что ли? Показывай давай, сколько носочков ты украл. Ты где хоть их взял-то? Из сушилки, что ли? Ты все носки в доме, что ли, туда запихал? Они закончатся когда-нибудь. Ну вот и зачем тебе эти 4 носка?